світла. Через війну та ракетні удари зі сторони країни-агресора українцям треба бути готовими до зникнення електроенергії. І через це звичне життя з інтернетом, світлом, гаджетами та іншими благами енергетики кардинально змінюється. Планові відключення, перебої, перенавантаження та аварії – ось нова реальність українців. Проте навіть у вимушені блекаути наш народ завжди знайде собі справу. Тож, поки Росія намагається занурити нас у пітьму, ми даремно час не гаємо. А чим під час відключень займаються дніпряни? Давайте у них запитаємо. Скажіть, будь ласка, що робите, коли вимикають світло? Думаю. Так. Можливо, ще й чим займаєтесь? Ну, як завжди, справами йду на вулицю, гуляю з онуком. Так. Коли вимикають світло і ще можна бачити, да, вікно, біля вікна читаю. А якщо це вимкнення ввечері застало? Якщо це вимкнення ввечері, ну, не знаю. Якось так, чекаю, поки вімкнуть. Ми гуляємо з собакою. А далі романтика по-українськи, свічки. Останнього разу вимкнули в 18-й, тому якби спати ще рано. Ой, нам так пощастило, ми живемо зараз в такому районі, ну у нас поки не вимикають. Свічки купили, якщо. На всяк случай вже свічки купили, да, закупили, ну ще не користувались. Але вже підготовлені? Да. Вимкнули світло, немає там 3 години його. Що робите? А, ну планшеты еще смотрю, играю. На планшете книги, игры. Ждем его с нетерпением. Можно выйти, ну, что-то, якось... В телефонах сидим. Подремать, полазить в телефоне. А часто вымыкают, взагалі? Нет. У нас нет, мы здесь, в центре нет. Ничего, работает. Нічого. Сидім без світа. Ще не вимикали ні разу. Вам пощастило, так? Да. А є якісь плани, от щоб, чим ви займалися, якби вимкнули? Вже якось думали про це? Ні. Ну, інтернету немає. Там, може провести час разом з близькими, під свічками. Вже з кимось розмовляю. А може згадую свої книжки. Може, згадую свої вірші. Читаю мангу. Сидім при свічках. Либо Орел 1984 читаю, все. Більше нічого. Сидім при свічках. І ждемо, коли включать. Що робиш, коли світло вимикають? Граю в телефоні.